4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! На лінії зіткнення ворог продовжує ведення бойових дій, облаштовуючи відступні позиції по додаткових рубежах оборони, тим часом влаштовуючи ракетні атаки по різним регіонам України. Намагаючись знизити інтенсивність ракетно-артилерійського вогню наших підрозділів по острову Зміїному, ворог двічі атакував Чорноморське узбережжя на півдні Одещини, винищуючи Су-35. Який випустили три ракети Х-31Д. Втрат руйнувань не зафіксовано. Але берегова лінія переконливо свідчить про недоречність курортного сезону в таких умовах. Внаслідок вдало проведеного нашими силами чергового етапу військової операції по острову, противник поспіхом евакуював залишки гарнізону двома швидкісними катерами і, ймовірно, залишив острів. Напередодні один із чотирьох гелікоптерів, ймовірно, К-52, який увечері підлітав до Зміїного, отримав пошкодження та впав у море між островом Зміїним та Одеським газоконденсатним родовищем. Рашисти намагалися організувати пошуково-рятувальну операцію, але гелікоптер запросив посадку на борту Москви. Наразі Зміїний димить, лунають вибухи. Остаточні результати операції дорозвідуються. На світанку рашисти обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Смерч» міста Зеленодольськ та нанесли ракетний удар по селу Велика Костромка. З важкої ствольної артилерії обстріляли інші території Криворіжжя. Згорів склад із 70 тонами зерна, зруйновані сільськогосподарські будівлі, сільський клуб, кілька житлових будинків місцевих мешканців. Інформація щодо постраждалих не надходила. На Миколаївщині вночі та зранку окупанти обстрілювали Широківську громаду. Зруйновано один житловий будинок, ще два пошкоджені, потерпілих немає. Серед дня корабельний район Миколаєва піддано обстрілу реактивними системами залпового вогню «Смерч» забороненими касетними снарядами. Суттєвих руйнувань та постраждалих нема, але касети розкидані на великій площі, несуть відтерміновану небезпеку. У Херсонській області ситуація залишається напруженою. У більшості сіл Береславського та Каховського районів, а також в населених пунктах, які на кордоні з Миколаївщиною, в районі Снігурівки практично знищено або пошкоджений кожен другий будинок. Розбиті дороги, зірвані мости, заміновані пагорби та узбережжя річки Інгулець. Окупанти продовжують тиснути на освітян, медиків, робітників комунальних та інших підприємств. Зібрання, на яких вони примушують людей до співпраці, відбулися в Укрпочті, Обленерго, Херсонгазі. Окупанти активно шукають колаборантів серед залізничників, але сили оборони поступово просуваються, звільняють населені пункти і закріплюються на нових позиціях. Наразі нами закріплено контроль над селом Потьомкіне в Херсонській області. Тим часом рашистські пропагандисти розганяють теми фейкових влучань по пунктам управління та розташуванням військових частин на півдні України. Вочевидь, намагаються витіснити з новинного потоку інформацію про їх влучання по мирних цивільних об'єктах та вбивствах дітей. В Чорному морі корабельне угрупування з двох ракетних та двох великих десантних кораблів продовжує блокаду північно-західної частини моря, але тримається віддалено, усвідомлюючи уразливість через відсутність протиповітряного захисту зі Зміїного. Не піддавайтесь хибному інформаційному впливу. Вчасно і правильно реагуйте на сигнали тривог. Не наражайте себе на небезпеку. Відвідуючи заборонені місця, не наближайтесь і не торкайтесь підозрілих та небезпечних предметів. Вірте в сили оборони і не інформуйте ворога про їх наміри, рух та розташування. Тримаємо стрій. Все буде Україна!